Пан Сергію, з часом, я так розумію, дуже складно, зокрема на Мар'їнському напрямку, тому що там чи не найгарячіша зараз точка, тиснуть вороги. Ну, власне, очевидно, що після Авдіївки ворог розконцентрував свої сили на інших ділянках фронту. Зокрема, леву частку всіх резервів та військ було відведено, в тому числі, на наш Новопавлівський відтинок. Ну, власне, ворог тисне біля кількох населених пунктів, зокрема, Новомихайлівки, Первомайське. Це там, де тиск є найбільшим. Також учора, як мене повідомляли на кількох пабліках, зокрема ворожих, була інформація про те, що ворог нібито захопив Невельське. Відповідна інформація, кажучи, не відповідає дійсності. Ну і Генштаб також спростував. Висов Таврій теж спростував. Так. Тому, але вочевидь, ми всі очікуємо про те, що коли вже пішли такі заяви, ворог буде посилювати і той відтинок фронту для того, щоб все ж таки після якоїсь там 5-ї, 8-ї чи 25-ї заяви все ж таки спробувати і захопити український населений пункт. Скажіть, пане Сергію, чи помітно, що ворог підсилює зараз свої резерви на цьому відтинку досить потужними військами? Можливо, це кадрові, да, офіцери, якісь такі підрозділи, які останнім часом не були задіяні в бойових операціях, що ну свіжі, скажімо, мають сили, мотивацію і дух. Ну і, власне, чим також мають ті штурми влаштовувати також? Ну, власне, за моєю інформацією, ті підрозділи, які і перебували до цього часу, це одні з наймотивованіших підрозділів в російській армії. Там дуже багато підрозділів якраз армії ДНР, які мають, на жаль, певну мотивацію, а також непогану підготовку. Ну і так само є підрозділи, які воюють з 2014 року. Питання в тому, що вони використовують дуже багато резервів, і малими групами намагаються постійно тиснути на сили оборони на наші позиції. Ну, відповідно, таке враження інколи, що їх ну просто там нескінченно. Вони одна за одною малими групами наступають і намагаються продавлювати. Але, в принципі, наші хлопці так само не сидять просто так, очікуючи ворожих навал. І подекуди дуже-дуже ефективно працюють проти ворога і проти ворожих позицій. Зрозуміло, що їх не тільки багато живих, але їх ще дуже багато там мертвих. Ви знаєте, мені один із військових з Авдіївського напрямку розповідав про те, що вони вдаються до того, щоб, можливо, приховати свої втрати, свої жертви, щоб не збирати ті тіла. Вони просто санцепьоком випалюють поля, землю, територію, яка вкрита їхніми трупами. Чи мають такі факти місце і на вашому відтинку також, пане Сергію? Ну, я можу лише сказати, що вони не цінують людське життя, і це не просто так якісь слова чи, так би мовити, українська пропаганда, а дійсно вони відправляють на штурми, безкінечні штурми проти кулеметів свій особовий склад, який лягає в українські поля, в українські посадки. Власне, і ніхто звідти навіть не намагається їх діставати. Це, знаєте, ну так дуже різниця з нашими, тому що в нас бувають навіть такі небезпечні відтинки фронту, але хлопці все одно намагаються навіть поранених або загиблих витягувати для того, щоб можна було ну, чи відправити на евакуацію, чи гідно попрощатися з людиною. Ну, власне, це, знаєте, так резонно б'є, тому що ну, фактично дві країни, які жили поруч, але зовсім різний менталітет, насправді. І тому говорити, що вони нам брати, ми точно кардинально інші. Власне, не тільки це, і багато чого іншого нас різнить. Ви в одному із інтерв'ю, пане Сергію, сказали, що ворог частіше почав використовувати гранати К-51 з хлорпікрином. Це, по суті, хімічна зброя. Чи вдається ворог до серйозної кількості їх застосувань? Ну, на нашому відтинку, з того, що я пам'ятаю, от буквально за останній там тиждень, можливо, днів 10, це кілька випадків було. Ну, як мінімум 2, от я точно пам'ятаю, застосуванням цієї зброї. Будемо відверті, що вони використовували її повсякчас. Я навіть пам'ятаю, з 2022 року вони де-інде на фронті все ж таки
приходили до таких засобів ураження. Ну, власне, наше командування так само працює доволі таки, реагує дуже, дуже швидко. Наші бійці, от я, зокрема, слідкував, брали з собою засоби захисту для того, щоб, в принципі, потрапляти під дане ураження. Спосіб захисту він один, протигаз, я так розумію. Протигаз, в принципі, простий протигаз може спокійно врятувати від цього виду озброєння. Але ж це зброя, яка заборонена всіма конвенціями. Ну, давайте будемо відвертими. Росіяни, в принципі, плювали на всі конвенції. Вони ведуть свою війну, застосовуючи вже... Мабуть, вони застосували в цій війні все, окрім ядерної зброї, яку там за різними чутками намагалися в 22-му все ж таки використати. І, так само говорять, що через, можливо, відсутність якихось успіхів вони так само можуть прийти і цієї види озброєння. Але я все ж таки думаю, що цивілізований світ все ж таки поставить Росію на своє місце. І це, можливо, максимум закінчиться от якраз цими гранатами К-51, які вони скидають на наші позиції, і від яких ми так само знайдемо там спосіб врятуватися. Схильно думати, що Збройні Сили України поставлять їх, звичайно, на місце скоріше. Пане Сергію, хочу запитати ще от про що, про потреби, зокрема, вашого підрозділу. Чи маєте якісь конкретні зараз запити, нагальні, чого бракує? Я розумію, що людей хочеться набагато більше зброї, артилерії, різного типу снарядів, але, можливо, щось маєте конкретне, маєте якийсь збір? Власне, я хотів би закликати взагалі, якщо у вас всіх телеглядачів закликати, якщо є знайомі, які перебувають на фронті, фактично на кожен вінтинок фронту потрібні необхідні реби. От для того, щоб врятуватися від FPV-дронів, від скидів, простих мавіків і всього іншого, потрібно реби і потрібно доволі таки потужно насичувати їх просто... Як кажуть, мало не буває. Тому, якщо у вас є знайомі, допомагайте їм, допомагайте ребами. Ми так само збираємо сьогодні на реби. Ну, як би то не звучало, сьогодні є така доволі, ми сьогодні жартували з суміжними підрозділами, є певна проблема з таким кругляком лісом для облаштування позицій, тому що, слава Богу, ми бачимо облаштування фортифікаційних споруд, які сьогодні активізувалися. Я дивлюся, що вже йде така негласна боротьба за кругляк для того, щоб кожен наситив свої позиції якомога і зробив їх кращими. Пан Сергію, я вам дякую за розмову, що ви знайшли час доєднатися. Спасибі величезне і за те, що робите також найперше. Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи, Мар'їнський напрямок, був з нами на зв'язку. Обов'язково ще побачимось. Дякую щиро.